Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому телепередачах, який має назву Телеклуб Оксани Гетьман. І зараз я вам розкажу, як живуть пацанки після проекту. Навіть про симпатичного дворецького є новини. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка вам подобається більш за все. А саме Віка Альохіна працює на телебаченні. Настя Іваненко Мівіна пішла в it технології відкрила навіть магазин. Ні для кого не секрет, що Влада Роговенко народила дитину. Хлопчика Женя-Батюшка Мазур, переможниця. Вона переїхала до Києва, схудла на 15 кілограм, перефарбувалася і вже не вживає алкоголь і наркотики. Юлія Чигринець стала фотографом та тату-майстром. Навіть про симпатичного дворецького є новини. Він знявся у кліпи українського Джеймса Блейка, виконавця Арт демур псевдонім Артема Мурача. Я його не знаю. Хто його знає, напишіть у коментарях. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка вам подобається більше. Підписуйтесь на канал? До нових зустрічей.